Російські війська вранці обстріляли Харків. Дві людини загинуло, п'ятеро отримали поранення. Окупанти завдали ударів по Немишлянському та Індустріальному районах міста. Били із реактивних систем залпового вогню. Попередньо два прильоти. Один – в адміністративну будівлю. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Додам, що Харків обстрілювали і вночі. Окупанти використовували ракети комплексу С-300. Влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Неспокійно було і у області. Від ударів постраждало 8 людей, серед них дитина 2 років. Ефект бумеранга спрацював. Неспокійно було і на території РФ. У Білгороді вибухнула електрична підстанція. В мережі повідомляють, що в неї влучила російська ракета, саме та, яку запускали по Харкову. Як зазначають місцеві, спершу в небі з'явився невеликий спалах, ймовірно, через запуск ракети. Майже одразу пролунав інший вибух. Після цього місто та область поринули у темряву. У місцевому обленерго традиційно заявляють, що нічого серйозного не сталося. Нібито було аварійне відключення. Там же підстанція, там остановка підстанції називається, там підстанція. Раптовий і ефективний контрнаступ. Українські військові просунулися на 20 кілометрів глиб та відвоювали приблизно 400 квадратних кілометрів окупованої території на Харківщині. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Там припускають, що наші військові використали тактичну несподіванку та вміло скористались передислокацією російських сил. Через це вдалося провести ефективний контрнаступ на північний захід від Ізюма. Операції ЗСУ, що тривають у Херсонській області, змусили росіян зосередитися на півдні. Це дало змогу українським військовим розпочати локальні наступи на Харківщині. Одразу 640 знищених окупантів за добу. Ще 15 танків, 32 артилерійські системи, а також літаки і вертольоти. Такі результати наших захисників повідомили у Генштабі. Ця кількість не є остаточною, адже зараз тривають активні бойові дії. Найбільших втрат ворог зазнав на Донецькому напрямку. Внаслідок вогневого впливу по зосередженню особового складу та військової техніки противника, що знаходились на території аграрного підприємства «Україна» села Солодководне Запорізької області, ворог зазнав значних втрат. Кількість уточнюється. Українські підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили 2 літаки Су-25, 2 гелікоптери К-52 та Мі-24, а також 5 БПЛА. За поточну добу уражено командний пункт, склад паливно-мастильних матеріалів, скупчення живої сили, озброєння та військової техніки противника в районах зосередження. Обговорять подальшу підтримку України. Сьогодні президент США Джо Байден проведе відеоконференцію із лідерами Великої Сімки, НАТО та Європейського Союзу. Хто ще братиме участь, невідомо. Говоритимуть про наступні кроки допомоги Україні у війні проти Росії. Про це повідомило агентство Bloomberg з посиланням на джерела. Схожий відеосаміт був у перші місяці війни. Агентство підкреслює, що зустріч відбудеться на тлі українського контрнаступу та підготовки Путіна до зустрічі з лідером Китаю перше спочатку повномасштабного вторгнення. Міністри оборони держав-союзниць України зберуться на чергову зустріч у форматі «Рамштайн». На ній головуватиме очільник Пентагону Ллойд Остін, який вже прибув у Німеччину. США оголосять про передачу Україні пакету військової допомоги на $675 мільйонів. Допомога включатиме додаткові снаряди для «Хаймерс», пише The Washington Post. Чиновник, який говорив на умовах анонімності, сказав, що поставлять також транспортні засоби та інше обладнання для військових. Іспанія відправила до України літак із військовою допомогою. Він доставить нам боєприпаси для великокаліберної польової артилерії. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра Іспанії. Це вже 5-й рейс зі зброєю, яку передасть Мадрид за останні дні. Крім того, на запит української влади з Іспанії виїхало 20 вантажівок із зимовим спорядженням для наших бійців. 10 із них уже прибули до Польщі, ще 10 перебувають у дорозі. Раніше стало відомо, що Міноборони Іспанії готується передати Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть зенітні ракетні комплекси «Еспайд».